Всеукраїнська наукова конференція «Волинь-Повстанська» зібрала визначних істориків з України в Острозькій академії, аби відзначити 70-річчя утворення Української повстанської армії. Науковці із різних міст завітали в Острозьку академію, виступивши з доповідями стосовно подій Української повстанської армії. Такий з'їзд істориків націлений на обмін досвідом та заповнення ними білих плям недомовленості у вітчизняній історії. Це якраз спроба розібратися в тих речах, які є дуже складними і про які треба говорити, дискутувати, а не закривати, не залишати це наступникам. Українська повстанська армія є лише одним із епізодів боротьби українців за державність. І тому, як зазначає доктор історичних наук Олександр Лисенко, пустила своє коріння саме із Волині. УПА за формою, за методами боротьби була повстанською, партизанською армією, але водночас вона була збройною силою українського самостійницького руху. Конференції «Волинь-Повстанська» була розділена на дві секції, кожна з яких розглядала окремі питання, зокрема, український національно-визвольний рух напередодні і в роки Другої світової війни та протистояння УПА і підпілля ОУН радянському режимові. А такий обмін думками може неабияк роз'яснити ситуацію, яка склалася на сторінках історії. Для мене ця конференція – це чергова нагода поділитися своїми знаннями з історії Української повстанської армії, почути знання інших людей, які спеціально тим займаються, познайомитися, можливо, з якимись новими дослідниками і таким чином десь зробити ще один крок в дослідженні того, чим була історія Української повстанської армії. Своїми думками з приводу подій, що пов'язані з УПА, поділився і випускник Острозької академії, а нині вчитель історії Андрій Шельник. Запевняє, тема повстанської армії йому неабияк близька. З певністю можна сказати, що наша сьогоднішня молода держава багато в чому завдячує саме тим повстанцям, які нелегкі воєнні лихоліття присвятили, можна сказати, і в багатьох випадках віддали своє молоде життя на цей вівтар української незалежності. Для мене це герої. Ректорові академії Ігорю Пасічнику та завідувачу кафедри історії Володимиру Трофимовичу представник Інституту історії подарував медалі за підтримку історичної науки і пообіцяв подальшу співпрацю. Катерина Оголєв, Олександр Пахальчук, Острозька академія.